Полювання на малолітніх гуляк. Такі рейди міліціонери розпочали проводити після того, як у червні депутати внесли зміни до законодавства і заборонили дітям до 16 розважатися у нічних закладах без супроводу дорослих. От тільки в житті все не так добре, як на папері. У результаті проведених рейдів дітей знайшли в комп'ютерних залах на проспекті Гагаріна та вулиці Тітова, в нічних клубах та дискотеці, що на Комсомольському острові. На власників закладів склали адміністративні протоколи та передали до суду. До них повинно бути надані штрафні санкції. Це від 450 гривень до 850 гривень. Якщо в подальшому відносно них будуть складені адміністративні протоколи, то до них буде застосовані також штрафні санкції вже близько 1700 гривень штрафу.